Нині ми зустрічаємося з заступником голови обласної ради Ігорем Хитруком. І оскільки для мене ця програма «Без краваток» вже остання, тому що наступною програмою будуть нові гості, буде нова ведуча. І Ігор є моїм колегою по депутатському корпусу, ми будемо говорити відверто і на «ти». Ігор, ти готовий говорити відверто? Готовий. Це добре. Почнемо з такого дуже далекого від депутатства і від роботи. Це якісь захоплення. От Ігор Хитрук, він любить найбільше робити в житті що? Ну, по-перше, депутатство – це якби громадська діяльність, да, те, що на сьогоднішній день ми маємо. А в цілому, як кожна людина має там хобі, дуже люблю своїх дітей, свою сім'ю, і це те, з чим ти йдеш по життю. Що стосовно хобі, це в мене полювання, охота, рибалка. Не жалко вбивати цих прекрасних тварин? Ну, сам факт, більше певно, що поїхати прогулятися по природі, коли ти бачиш зимою цей ліс, ці поля засніжені, оце саме гарне, це більше подобається. А стосовно полювання, саме головне – приймати участь. Ага. Ну і це велике, я так розумію, для чоловіків це так певна церемонія, кампанія. Оце важливо, це так? Чоловіча кампанія, це чоловіча солідарність. Ми проводимо час в мужській кампанії, ми проводимо його з природою. А як ми всі розуміємо, вода, природа, огонь – це те, що дає заряд бодрості, заряд енергетики для кожної людини. Ну, це наше таке хобі, скажімо так. А що забирає енергію? Ну, бистріше всього забирає енергію на сьогоднішній день – це робота, якій ти віддаєшся, коли ти займаєшся роботою, тому що потрібно нею займатися, не потрібно бути, до прикладу, віртуально. Дійсно, ти прийшов на роботу, ти маєш її виконувати, тому що тобі треба звітувати про свою роботу. Ну, от дивися, в тебе відбулася така трансформація. З бізнесмена ти її започаткував і розвивав фірму «Бембі», наскільки я знаю. Так, так. І до державного службовця, яким ти став після Революції Гідності. Це не була така сильна трансформація? Що взагалі тобі дало? Та посада, на сьогоднішній день, яку я працюю, відверто непроста посада. Тому що якщо дійсно займатися роботою. І мені особисто дало те, що наскільки от за цей короткий період часу, наскільки я працюю на своїй посаді, дійсно питався максимально змінювати ситуацію, що стосовно тих самих комунальних підприємств нашої області, керівників підприємств. І мені особисто це дало зрозуміти те, що бізнес, то школа, яку я пройшов в бізнесі, ті знання можна використовувати також і в державній службі і дійсно досягати результатів. А взагалі, як ти розпочинав свій бізнес? Це завжди цікаво, той перший крок. Перший крок, як завжди, молода сім'я, нема грошей, діти. Треба якусь копійку заробити. До того часу там були якісь такі невеличкі бізнеси. Ну і починалося. На базарі, як всі хмельничани, торгував чи ні? Так, так. Ну а як же ж? Коли з армії повернувся, пішов на завод, на термопласт-автомат, працював електрогазосварщиком. На термопласт-автоматах, збирав термопласт-автомати. Працював там, потім базар, так як всі хмельничани. Дуже, ну, не всі, на базарі чим торгував? Ой, було все. Чесно, були і з Прибалтики речі, були і з Польщі продукти харчування, які якось так вийшло, що з'їв і бізнесу не вийшло. Солодощі. Так? Солодощі – це що, жуйки якісь, що це було? Такі посипки для тортиків. Закінчилось тим, що це провально було. А потім почалися дитячі речі. І частково ситуація яким чином складалася, коли дитячі речі привозили на той час з Турції, то зрозуміло, що тоді з супругою якраз спілкувалися і прийшли до якогось загального більше точки зору, що дійсно можна щось створити в нас. І почалося потихеньку робити. В якому це було році? Це вже було, будемо вважати, років 18 назад. Да. Тобто виходить, що це в 90-х? Тоді, коли ніхто не знав, що робити, кінці 90-х. Ну, починалася взагалі ця ситуація таким чином, що супруга, яка не мала якби навиків кроя, кроїла вдома, а я, купивши китайський оверлок за одолжені гроші, сидів, шив розпашонки. Сам? Да, сам. От так все і почалося. Насправді було так. А потім потихеньку воно переросло. І продавали на базарі? Ну, так. Да. Угу. Ну,
це перші попитки, там розпашонки, пільонки. Це от з цього все почалося. Ну, а як дійшли? І що зараз, власне кажучи, таке Бембі? Що це? Це є цех? Це яке виробництво? Це є виробництво, чи це марка? Ну, є торгова марка і виробництво. Це виробництво, яке на сьогоднішній день відоме на теренах України, яке приймає участь і в виставках, і за кордоном, і на території України. Це виробництво. Це те, що ми колись хотіли доказати. Я пам'ятаю нашу розмову з супругою, коли стояло питання, да, до прикладу, по збуту продукції. Коли ми приїхали в Одесу, нам в одному з торгових супермаркетів сказали, це ви, каже, звідки Бембі? Місто Хмельницький? А де цей Хмельницький? Де він на карті знаходиться? І тоді дійсно так заїло, ну чому не знати Хмельницький? Ви вирішили, що ні, треба довести, що ми можемо. Ну, насправді довели. Насправді довели, дійсно, що якщо ставиш перед собою ціль, ти її добиваєшся. Ну добре, але все-таки от рецепт цього успішного бізнесу, він завжди багатьом цікавий. В чому секрет? Секрет в тому, що треба не лінуватися роботи і підібрати в своєму бізнесі успішну команду. Це не так просто її підбирати. А в життя не таке воно просте, як нам би казалось, а як кожній людині кажуть по життю, да, що не роби так, чи так, чи так. Ну, ми всі розуміємо, що книга життя в кожної людини своя. І нема одинакового якось прожитого життя. Тому і так воно мусиш сам все робити. А коли ти це робиш, приєднуються люди по дорозі. Добре, а скажи мені, от твою книгу життя, от що такі, які найкращі моменти вписані? От як ти собі от зараз, все-таки тобі вже більше 40 років, ти можеш вже сказати, от найкраще у мене було те-то-те-то. Ну, певно, що найкраще, коли в мене народився син. Другий, коли в мене народилась дочка. Ну, це такі дійсно, як для чоловіка, коли в тебе є син, дочка, коли ти побудував будинок, ти посадив дерево. Ну, все коли зробив ти, так, коли десь так життю, як треба. Та коли в життю, до прикладу, да, ти заробляєш якусь копійку, коли на сьогоднішній, от на сьогоднішній день, якби виходить, зовсім змінилось кардинально, да, був бізнес, тепер державна служба. І ну, це якби інше. А саме приємне – це син, дочка. Ну, от я, от вони просто обидва в тебе такі дуже красиві діти. Я приніс фотографії. Скажи мені, де зараз син твій? Син навчається, син навчається зараз в Польщі. Дочка навчається в 17-й школі. Вона вже така прямо як модель. Ну, ви знаєте, як кажуть, да? Що гарні діти, коли батьки кохали, кохають один одного, тоді дійсно виходить гарні діти. Син в Польщі навчається на кого? Менеджмент ресторанного туризму. Ресторани, туризм. Йому це цікаво? Ну, цікаво, але він хоче змінити профіль на більш економічний напрямок перейти. Все-таки? Так, да, так. Да, да. Ну, і не збирається залишатись в Польщі? Чи буде повертатися? Ні, син не збирається залишатися в Польщі категорично. Для нього Україна там це найперше, да, я повернусь сюди, я буду жити тут, я буду займатися або твоєю справою, або відкрию свою, ну я хочу жити в Україні. Ну, це класно, коли син все-таки хоче продовжити справу. Ну, це гордість для батьків. Часто буває зовсім інакше. Добре, а твої батьки, хто вони взагалі? От такий гарний портрет мами, вона така усміхнена, видно, життєрадісна жінка. Мама насправді в мене померла в 98-му році. Батьки мене прості. Батько працював на заводі на травмпластавтоматі, токарем. Мама – контролер ОТК. Прості батьки. З простої пересічної сім'ї. Якби. Нема таких високопосадовців. По життю приходили самому досягати всього. А скажи мені, от якісь уроки батьківські, які в тебе були в житті? От що ти вважаєш, що вони тобі передали? Тато казав, каже, ти, якщо є робота, її потрібно робити. Ти можеш стогнати, кряхтіти. Що би ти не робив, на роботу должен, мусиш зробити. Тому, що би в житті людина не, за що би не бралася, треба все доводити до кінця. На півдороги не зупинятися. Ну, це таке життєве кредо, можна сказати. Це такі навики, які я на початку життя пам'ятаю, коли ще дитиною, тата мене виховував, казав, треба то зробити, то. Я кажу, ну я вже не можу. Ти кажеш, хоч стогни, но з роботу зроби. Але взагалі виростав в Хмельницькому, я так розумію. Народився в Городоцькому районі село Купин, а дитинство там на літо, так як батьків не було коштів, відправляли мене до бабушки в село, корови попасти там, яблучка поїсти, ну як всі.
грибочки позбирати, а народився там, а навчався вже тут. А навчався в якій школі? Перша школа. Ну, це така крута школа, я б сказав. Ну, на той час всі школи насправді були однакові. На той час. На сьогоднішній день, да, ми там можемо відзначити, перша якби крута там, чи інакше там 17-та крута. Ну, на той час перша була, як всі школи. Ну, з однокласниками підтримуєш якісь зв'язки? Так, підтримуємо зв'язки, спілкуємося по телефонах, там збираємося як однокласники, там, хто що, як, допомагаємо, наскільки виходить один одному. А якийсь такий от шкільного життя випадок пам'ятаєш, щоб смішний, цікавий? Я був середній такий, спокійний. Дуже багато було випадків, якщо пам'ятати, от в парку завжди на свято зими, якщо ми пам'ятаємо, будували всякі фігури. Да. Я це добре знаю. Всякі фігури будували і будували крепость. Тоді приїжджали солдати, будували крепость. То ми завжди, так ми з гречан, ми через парк йшли додому, ми завжди заходили на ту крепость покататися там на тих горочках. І це, як зачастую, мали поламати пару дипломатів. І на наступний день батьки... Ага, ви катались на дипломатах. Так. На наступний день батьки, там дівчат, там приходять, хто зломив. Ну, всяких випадків дуже багато було. Ну, веселе було життя, правда? Ну, скажімо чесно, відверто, тоді ми не задумались. Ми просто без якось так, не настільки відповідально, ми просто навчалися і жили в задоволення. Дійсно, батьки нам надавали цього. А є в тебе така ностальгія все-таки за радянськими часами? Я застав дійсно, да, коли я ходив на завод, працював сварщиком, получав там зарплату. Тоді я розумів одну річ, що таке квартира, це було недосяжне для мене, як для молодого спеціаліста. Що таке машина, теж було недосяжне, як для молодого спеціаліста, розумів, що там такі черги, то-то-то. В цілому можна сказати, що можливо, в якісь розуміння тих похилих людей можна зрозуміти в одному, тому що вони мали на той час якусь стабільність. Да? Но вони вже мали, ну, практично мали все для цієї стабільності. А так як нам, молодим людям, хотілося якогось росту, перспективи, досягнень, нам це було, в принципі, неможливо на той час. Тому сказати, що за прошлим, ні, абсолютно ні. Кожна людина в своєму житті має можливість досягнути результатів, якщо вона того хоче. І що вона до того стремиться. От ти пам'ятаєш, одна з особливостей все-таки радянської доби – це ця залізна завіса, яка нам не давала можливості поглянути, що там за кордоном. Пам'ятаєш, як ти поїхав перший раз за кордон? Які були в тебе враження? І коли це було? Ну, перші мої враження, коли я попав за кордон, це, я пам'ятаю, Польща. Очереді перед польським кордоном. Кілометрів і кілометрів, я не можу сказати точних, це там чуть не в селах міліція перекривала. Ми заїжджали в Польщу. Я на той час пам'ятаю, да, возили їм якісь там, можливо, плоскогубці, ще щось, да, до прикладу. Ну, це якось так не вражаючи. Вражаючи? Воно, от це контраст. Вражаючи тому, що тоді ми їм, да, до прикладу, десь ми себе відчували вище. А що ми бачимо на сьогоднішній день, коли, до прикладу, я бував в тій самій там Німеччині, Польщі і в Європі, да? І коли ти аналізуєш і бачиш, чого вони досягнули, і що воно зараз, ну це дійсно контраст, дійсно, куди нам треба стремитися, а не тішитися тим прошлим, туди точно нам не потрібно. Ну, я, наприклад, пригадую, що перші поїздки за кордон, вони як такі холодний душ були, тобто одна моя подружка, пам'ятаю, в Америці в супермаркеті сказала, коли побачила цих багато вітрин і полиць, вона сказала, в мене втрачене все життя. Ну, я би так, звичайно, не думала, але ти правий, що до цього, власне кажучи, треба йти. Але яким чином йти? Кожна людина вибирає, я ще раз кажу, свій напрямок в життю. Да? До прикладу, будучи бізнесменом, я перейшов на місцеве самоврядування в обласну раду. Наступний крок. Я ще думаю, який я буду робити. Да? І тяжко сказати, яким чином. Нема рецепта для всіх одного. Кожен – це індивідуальність. Ну, добре, дивись, Ігоре. До чого хочеш зараз іти? Важке питання. Дуже важке. Ну, хочеться, ну, відверто, да? Все, що від мене залежить на рівні області. Дійсно, щоб була та стабільність і впорядкованість, яку я би ще десь міг зробити. До прикладу, це, що стосується моєї роботи. І я буду це робити, тому що ще є час.
І, знаєте, дуже багато жалкуєш в тих питаннях, що можливо було б ще більше щось зробити, але десь щось не встигаєш по якимось тим чи іншим причинам. По ряду причин, які, до прикладу, не завжди залежать і від мене. Ну, багато не зроблено, будемо казати відверто. Так, да, це є правдою. Законодавчих дуже багато є питань, які потрібно змінювати. Потрібно. Тобто хочеш, але не можеш. Так, да, хочеш, але не можеш. І коли ти розумієш, що через суди воно все повертається назад, це теж неправильно. Так не повинно бути. Давай відійдемо від цієї сумної, я б сказала, теми, того, що ми не можемо зробити, а все-таки до твого особистого життя, до твоїх вподобань. От де ти, наприклад, любиш відпочивати? Що от ввечері приходиш після роботи, що любиш робити? Ну, як кожна людина має свої вподобання. Наприклад, до вечора мені це обов'язково подивитися, як там, що стосується того самого. Як, ну, я, як моє хобі, це, по-перше, що потрібно в мене в житті, щоб росло якесь дерево. У мене є там мисливські собаки. Да, і, які це? Ну, які мисливські яхтер'єри поки на сьогоднішній день. Кожен, коли дещо, коли приходиш, хочеться подивитися щось там біля будинку, що до чого, як, да. Провести час більш з природою. Бо... Тобто ніякі новини там, ну, з пультом так не біжиш зразу. Ні. З пультом може вечором там буквально пару хвилин, якщо чесно, воно настільки змінюється, що воно вже десь. Пам'ятаючи Майдан, пам'ятаючи Революцію Гідності, що з цими новинами, з п'ятим каналом, то інколи казалося, що буде тяжко. Це не більше, щоб бувши ще там, то воно було дійсно. Ну, а що от в житті от ти не терпиш прямо категорично? Що тебе виводить з себе? Ну, по-перше, не терплю, коли люди кажуть на чорне-біле і наоборот. Я більш, ну, це ніхто не буде терпіти. І не терплю, коли людина каже, що дійсно вона робить, зробить, і вона цього не виконує. Коли людина поза очі це каже, коли людина, ну, просто підло обманює, там, ну, це ті речі, які жоден не сприймає. Я серед тих людей, якщо, до прикладу, я вже пообіцяв, і дійсно я сказав, що я це буду робити, то я буду це виконувати, можливо, навіть в ущерб собі. Я знаю, що ти це не любиш афішувати, але тут приніс якраз альбом своїми армійськими знімками. Тобто ти служив в армії, не на словах, знаєш, що це таке, і зараз в такі важкі часи допомагаєш все-таки нашій армії. Так. Да. Я служив в Дніпропетровській області. Під Дніпропетровськом, в лісі була військова частина. І що це, які це були війська? Це була база. База, на якій хоронилося все, і озброєння було, і техніка була. Тоді ще його було багато. Ну і гражданська одежа, там така база була цікава. 60 чоловік частина. Ну, це таке, зараз, знаєте, багато чого не розказують про військових. Я не можу сказати, чи на сьогоднішній день це є частина, чи немає. Це там, де я служив. І коли я пам'ятаю, коли я виходив на Дємбіль, я так собі заклявся, кажу, що я Богу дякувати, я пішов. І я більше не хочу по життю з військовими зустрітися. Да, от я там відслужив, ну так якось воно. Але коли оце все трапилось в країні, да, дійсно, опять повернулося. Я вже й казав військовим, що я не думав, що я опять так якось з вами буду пересікатися по життю. І дійсно допомагаю там військовим, тих, хто до мене звертається. Ну, одна частина, яка я допомагаю їй напряму з командиром, да, він по любим питанням дзвонить, це те, що не афішується, що стосовно ремонту техніки, там, транспортних засобів ремонтую. Цього ніде ніхто. Ну, це просто як громадянин, це як не посадова особа. Ну, навіть не буду казати, яка частина, тому що це просто моє. Да, да. Не буває якось ніякого, що хтось там захищає, а ти тут. Коли ти їдеш в військову частину, і стоїш на плацу, і цим хлопцям кажеш, да, що приймаючи їхню присягу, дякуєш їм за те, що вони в нас є, де, що вони саме такі хлопці є в нашій країні, захисники нашої держави. І коли виходить приймати присягу, чоловік, який на 20 років старший мене, до прикладу, і я розумію, що це практично мій батько. Мені дійсно стидно перед тими хлопцями, коли ти чуєш, ти стоїш, але розумієш з тим не менше, що цю роботу, що я зараз виконую, і теж треба робити. Слова такі вдячності і допомагаю, наскільки від мене залежить на своїй роботі і
формі роботи. А от скажи мені, були такі моменти в тебе в житті, які поставили, скажімо, твою долю з ніг на голову? Ну, кожна людина таке бувало. Було, і як переживав? Ну, як кожен чоловік має набратися хоробрості і зрозуміти, що життя на цьому не закінчується, ти маєш зробити наступний крок, і наступний крок має бути 100% успішним і найбільш ефективнішим в твоєму житті. Життя, воно дуже коротеньке, його треба прожити максимально задоволенням, але чесним і порядним громадянином треба бути. Дуже багато залежить від кожної особистості, від кожного з нас. І дійсно потрібно надіятися, що буде легше, буде краще, але це треба просто перейти, пережити і думати про майбутнє. Це була програма «Без краваток» з заступником голови обласної ради Ігорем Хитруком і ведуча Тетяна Колесниченко. До побачення!